Сьогодні готую пляцок улюблений. Цей пляцок на основі тертого крихкого тіста. Але це тісто є надзвичайно пухнасте та не в роті розсипається просто. Готується дуже просто. За годину часу ви будете мати цей дуже смачний пиріг. Саме головне в ньому – ця основа, на яку ви можете покласти, як я, сир з лінивим варенням, або просто варення, або просто сир. Люба начинка тільки прикрасить цей пляцок. Всі інгредієнти будуть вказані в описі до відео. Для тіста пів чайної ложки соди даємо до муки і добре розмішуємо. Сюди втираємо маргарин і розтираємо тісто рукою чи в блендері до утворення крихти масляної. Муки в нас є 2,5 склянки. Я зважила по вазі, в мене вийшло 380 грам. Масло і маргарин натираємо на ось такому терку, грубому, буряковому. І перетираємо в крихту. Довго перетирати не треба, тільки щоб майже більш-менш воно все об'єдналося, так як ми ще будемо замішувати тісто на основі цієї крихти. От такого плану має бути крихта. До яйця додаємо цукор блендером, вилкою, розбиваємо їх, змішуємо їх до однорідної суміші, щоб цукор розчинився. До такого гоголя-моголя додаємо 2 столові ложки майонезу, ложку лимонного соку. Все розмішуємо. Додаємо нашу яєчну суміш до масляної крихти і замішуємо тісто. Спочатку вилкою можна замішувати, а потім рукою. Отаке тісто у нас утворилося. Воно є м'ягесеньке, не липне до рук. Тепер меншу половинку відділяємо і кладемо в морозилку. Другу частину тіста я поки що відкладаю і буду займатися сирною начинкою. Для сирної начинки в чашу блендера поміщаю сир домашній, 3 столові ложки цукру і 1 столову ложку крохмалю. І також вибиваю 2 яйця сюди. Всі інгредієнти розмішую блендером до однорідності. Якщо любите, можете дати ванільний цукор або цедру лимона 1/2 столової ложки. Це також не буде лишнім. Ось така сирна маса в нас утворилася. Кладу нашу основу в деко, який буде випікатися наш пиріг, і формую основу для нашого пляцка, роблячи бортики приблизно 2-3 см, та як начинки не дуже багато. І зверху не забуваємо, що буде ще йти посипка терта. І таку основу для начинки ми отримали. У мене форма 26×26 см. Тепер на цю основу викладаємо начинку.
Зверху на сир я викладаю ще своє варення. Приблизно в мене буде йти шклянка з яблук. Це ліниве варення в духовці. Ось так приблизно воно виглядає. І натираємо зверху нашу частину тіста з морозильника. Ось цю всю красу ми ставимо в духовку на 180 градусів на півгодини. Але дивіться за своєю духовкою. Тісто пропікається досить швидко. Так, щоб зверху була скоринка коричнева і дно у нас гарно пропеклося. Такий славний пиріжок за півгодини ми отримали. Тісто в ньому крихке, трошки пізніше отримуємо ще розріз. Зачекаю, поки він охолоне. Ось такий розріз чудовий цього простого пляцка. На приготування я потратила менше години. І такий чудовий результат. Готуйте з задоволенням. Хай у вас все буде добре. Смачного!